В Україні бракує спеціалістів із протезування. Допомогти з фахівцями нам вирішили іноземні клініки і запрошують до себе на навчання українських протезістів. В проблемі розбиралася Христина Гашенко. Легко, попробуй просто, щоб воно було легко тобі. В реабілітаційному центрі на заході України лікується 22-річний захисник Маріуполя Дмитро Гармаш. Лише вчора отримав біонічний протез руки. Опанувати металеву кінцівку йому допомагає співробітник центру. Тут якраз силу стиснення і відпускаєш. Морського піхотинця Дмитра поранило минулоріч у березні. Ми виїхали відділенням ЗУ працювати по загарбникам нашим. І нам не доповіли, що на ту точку, куди ми їдемо, вже був націлений танк. І по нам вистрілив танк. Тяжко поранений боєць провів 3 місяці в російському полоні, потім був обмін і тривале лікування. На сьогоднішній день я навіть не знаю, що мені далі робити з цим протезом. Я вже настільки привик, що в мене одна рука, що я не знаю, що мені далі з ним робити. Але приучився. Потрібно. Встановити відразу більш функціональний біонічний протез Дмитру не могли за медичними показаннями, та й вчасно виготовити металеву конструкцію також не було змоги. Щомісяця у цьому кабінеті складають до 6 протезів рук, а треба значно більше. Якщо ми подивитись на кількість звернень, то, мабуть, і 20 треба зараз виготовляти для того, щоб більш-менш задовільняти. Але це просто фізично неможливо, щоб робити такі протези в такій кількості. В Україні після початку Великої війни через мінно-вибухові травми кількість пацієнтів з травмами рук зросла майже втричі, кажуть протезисти. Тому вчасно виготовити необхідну кількість протезів не можуть, не вистачає фахівців. Це просто питання досвіду, це дійсно розуміння більше анатомії верхньої кінцівки, принципів керування протезів, біомеханіки по цьому саме питанню, то їм зараз не вистачає певних знань, досвіду для того, щоб це робити на доброму рівні. Складати протези для поранених військових у цій майстерні Оксані Литвиненко допомагає Ігор. За освітою він юрист. І спочатку я просто прийшов допомагати, а потім, напевно, мене закрутило сюди. Я зрозумів, що мені це подобається, це виходить, і почав працювати. Додатково Ігор навчається протезуванню онлайн. Вечорами вивчає літературу, а ще порадами допомагає його колега з досвідом. Кнопку ти вже встановив, але, на жаль, трошки. Навпаки. Поділитися досвідом протезування рук українським колегам запропонували іноземці. Зараз в одній зі шведських клінік новітні технології вивчають 5 спеціалістів з України. Українські фахівці вже не вчора потребували підвищення кваліфікації. І це дуже корисно, те, що наші колеги закордонні поділилися і пустили нас в свої клініки, поділилися своїм досвідом, матеріалами. На роботу в місцевих майстернях керівники наших реабілітаційних центрів переманюють їх українських фахівців з іноземних клінік. Повірте мені, такі гуляють ціни високі, буде хтось і матеріальну сторону першочергово ставить собі, і такі ціни, що просто неможливо навіть. Щоб ви зрозуміли, приблизно протезист, якщо немає 50 тисяч, то він не хоче йти працювати. Хороший, класний спеціаліст. Це факт, і це, на жаль, сьогодні така є проблема. Загалом в Україні на тепер не вистачає більше як 100 фахівців із протезуванням, не відповіли на наш запит у Мінсоцполітики. І ця кількість щодня зростає. Щоб виправити ситуацію, у навчальних закладах цьогоріч збільшили набір студентів на відповідні спеціальності. Продовжують готувати фахівців-протезистів Київський політехнічний інститут та Львівська політехніка. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.